Якраз нашому музеї цей рік почався із виставки Зеленецької Тамари Євгеніївни, яка була присвячена Тарасу Григоровичу Шевченку. Після того ми до Дня вишиванки підготували таку виставку майстра народної творчості Валентини Іванівни Терешко, яка теж вона є учасником клубу «Дивина», яка виставляє свої роботи не тільки у нас у Смілі, її бачили в Черкасах, в Каневі, в Чигирині. Виставка, яка зараз проходить у будинку Рад, буде діяти більше 2 тижнів. Тож запрошую всіх смілян відвідати цю чудову виставку, подивитися найпрекрасніші роботи, які створили руки цієї майстрині Валентини Іванівни Терешко. Порівняно з тим, як люди вишивають довгий час, я недовго. Але я так цим перейнялася, що вишивала і ночами. Що значить рушник? Це праці десь місяців на 3. І хочеться ж зробити не такий стандартний рушник, що ось картинка, ось голка, нитка, ось вишивай. Хочеться щось своє зробити, щось своє вкласти, щось поміняти, щось додати, якусь ізюмінку туди вложити. І так і виходять рушники. Але вишиваю і не тільки рушники, вишиваю все. Вишиваю і серветки, сорочки. Всім своїм домашнім сорочки повишивала. І онукам, і дітям, і собі, і чоловікові, всім. Люблю вишивати, люблю страшно вишивати. Можу вишивати 2-3 речі одночасно. Чорно-червоні більше всього люблю. Але зараз перейшла трошки на цвітні. Цвітні теж гарні получаються. Але чорно-червоні – це такий самий, він, мені здається, що і на центральній Україні, і туди на західну більше. Оцей рушник ось, це дерево життя. Цей рушник дуже старий, старовинний. І він вишитий гладдю. Гладдю, зробили його, переробили на комп'ютері, переробили його на хрестик. І довго я не могла його знайти, добути узор. І в кінці кінців я знайшла цей узор. І оце я його вишила теж з таким удовольствием. Він мені так подобається, дуже-дуже подобається. Я б його і не продала. Хіба тільки, що, може, мої онуки будуть заміж виходити, котра, та, може, якийсь достанеться.